Солодка візитівка. Дніпро найближчим часом має визначитися зі своїм символом – смаколоком. Його обирають на конкурсі кондитерської майстерності «З любов'ю Дніпро». Наразі триває онлайн-реєстрація, вона до кінця серпня. Позмагатися за авторство гастрономічної візитівки міста заявилися вже 15 учасників. Коли дніпряни зможуть скуштувати смак малої батьківщини, дізнавалася наша Анастасія Вільхова. Конкурс «З любов'ю Дніпро» зацікавив місцевих кондитерів. Вони мають приготувати та презентувати свій виріб. Зараз перший етап конкурсу. Майстри надсилають онлайн-заявки. І журі, голосуючи, обирає найкращих. Головна умова – кожен конкурсант має бути професіоналом. Було видвинуто определенне условие, що конкурс має бути саме по всім канонам, саме професіональної лінії. Тобто у нас в конкурсі участвують тільки ті люди, які отримали образування кондитера або пекаря, або ті, які мінімум 3 роки в професії. Заявки на участь приймають до кінця серпня. Вже зареєструвалася і майстриня Діана. У неї власна кондитерська з виготовлення пряників. На думку жінки, цей продукт універсальний, йому зрадіють діти, він ідеальний в якості корпоративного подарунка. Про конкурс дізналася випадково, розповідає Діана, і вирішила, їй потрібна тільки перемога. Конкурсантка вже знає, чим дивуватиме у фіналі примхливе журі, та карти поки що не розкриває. Зараз ми усердно готуємося до другого етапу конкурсу, розробляємо непосередньо той продукт, ми будемо виходити на конкурс, це буде секрет. Другий етап кулінарного конкурсу – 2 вересня. Учасники готуватимуть наживо в одній з кондитерських студій міста. Переможця оберуть на осліп. Чий смаколик смачніший, той і вийде у фінал. Ми віддаємо предпочтення качеству, вкусу. Ми вибираємо сладку візитку Дніпра. І нам хочеться, щоб цей торт, який виграє в цьому конкурсі, щоб це от ви кусаєте кусочок торта, і ви закриваєте очі і бачите Дніпро. У фінал вийдуть 5 фахівців. Серед них і оберуть автора солодкої візитівки Дніпра. Організатори запевняють, мешканці та гості Дніпра будуть у захваті. Тепер відчують Дніпро на смак і знатимуть, що подарувати друзям та знайомим. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».